Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати плетінки з маком. Вони з неймовірно ароматного, духмяного, пухкого, здобного тіста з додаванням соковитої макової начинки. Розпочинаємо приготування з опари. Для її приготування нам знадобиться борошно, цукор, дріжджі і трохи тепле молоко. В тарілку виливаємо трохи тепле молоко, додаємо цукор і перемішуємо. Додаємо дріжджі і залишаємо на хвилинку, щоб дріжджі почали розчинятися. І перемішуємо. Додаємо борошно. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Опара виходить досить густа. Накриваємо тарілку плівкою. Залишаємо опару в теплому місці на 40 хвилин. Опара готова і ми можемо переходити до замісу тіста. Для цього нам знадобиться опара, борошно, розтоплене або м'яке вершкове масло, цукор, яйця і сіль. В тарілку кладемо яйця, сіль і цукор. Перемішуємо. Знімаємо плівку з опари, а з плівки знімаємо опару, що залишилася на ній, і перемішуємо. І додаємо до яєць. Перемішуємо. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. І додаємо борошно. Спочатку додавайте 400 грамів борошна, а далі за необхідністю додавайте ще, адже кожне борошно бере різну кількість рідини. Перемішуємо ложкою. Далі збираємо тісто рукою. Я бачу, що тісто дуже липке, тож додаю ще трохи борошна, але важливо тісто борошном не забити. І ось таким чином замішуємо тісто хвилин 10. В результаті виходить ось таке м'яке, не липке, живе і дуже ароматне тісто. Змащуємо тарілку шматочком вершкового масла, кладемо тісто у тарілку і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто підніматися в теплому місці на годинку-півтори. В цей час приготуємо начинку. Для цього нам знадобиться мак, цукор і м'яке вершкове масло. І перш за все заливаємо мак окріпом або укропом. І залишаємо мак на 30-40 хвилин. Для чого ми це робимо? Ми знаємо, що старий мак гірчить. Цю гіркоту дає масло, яке міститься у зернах маку, у тому випадку, якщо мак застарий. І для того, щоб позбавитися цієї гіркоти, ми заливаємо мак укропом і залишаємо на 30-40 хвилин. Через півгодини зливаємо з маку воду, додаємо цукор, масло і пробиваємо блендером або перетираємо в ступі. Начинка готова. Через півтори години тісто чудово піднялося і збільшилося в об'ємі. Трохи обминаємо тісто. І давайте зважимо. Його вага майже 1200 грамів. Ділимо його на дві частини по 600 грамів. Округляємо кожну частину, другу частину відкладаємо у бік і накриваємо плівкою або тарілкою, щоб не завітрювалося. Присипаємо поверхню борошном, а першу частину розкачуємо у прямокутник. Товщина тіста приблизно 3-4 мм.
Викладаємо на тісто половину начинки. Розподіляємо. Загортаємо у рулет. Розрізаємо рулет навпіл, відходячи від лівого краю 4-5 см. І переплітаємо між собою дві частини тіста. Виходить ось така гарна плетінка. Перекладаємо її на деко, застелене пергаментом. Защіпуємо краї і підгинаємо їх. Накриваємо плівкою або чистим рушником. З другою частиною тіста робимо те ж саме. Розкачуємо, розподіляємо начинку, загортаємо рулет, розрізаємо навпіл, переплітаємо. Перекладаємо на деко, защіпуємо і підгинаємо краї і накриваємо плівкою. Розпочинаємо етап устоювання, залишаємо наші плетінки в теплому місці на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин і плетінка, яку я сформувала першою, вже можна випікати. Додатково для змащування плетінок нам знадобиться жовток і молоко. Об'єднуємо жовток і молоко. І змащуємо рулет. Відправляємо плетінку випікатися у розігріту до 170 градусів духовку на 25-30 хвилин. Рулети готові, дивіться, які вони гарні. Давайте розріжемо. Рулети ще теплі, тож не так легко нарізаються і ще трохи розпадаються. Вони не такі стабільні у теплому стані. Я дуже люблю булочки, плетінки саме в такому трохи теплому стані, коли тісто ще вологе і дуже м'якеньке. Дивіться, які вони м'які, легко повертаються у свій початковий стан. При цьому видно, що тісто абсолютно не сухе, вологе і дуже багато макової начинки. При зберіганні обов'язково накривайте плетінки плівкою або рушником для того, щоб вони не пересихали. Макові плетінки готові, мені дуже подобається це тісто. Воно не складне в приготуванні, досить швидке і дуже м'яке, духмяне, здобне. Саме з цього тіста я готую усі пиріжки, рулети, пироги і, до речі, ще калачі на Різдво. Тож, якщо ви полюбляєте мак, особливо так багато маку, обов'язково готуйте плетінки по цьому рецепту, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте ваші лайки і до зустрічі!